Щас поспати бажано. Так. Igor, wake up. I'm awake, I think. Meet me in the Red Forest. Time to learn about your past. So, just like always? В червоному лісі? Це куди? А, ну, і всім привіт, звісно. І трішки на початок такий собі вийшов. Так, добренько. Олівер. Let's make it happen. Ага. Так. В червоному лісі, а це куди? Ага. В моїх снах вона хоче, щоб я згадав щось зі свого минулого. Без питань. Дослідження. Прип'яті. Полювання на монстра, в нього недостатньо ще не та зброя і взагалі. Медикаменти. Краще, напевно, він нехай піде на дослідження. Ось так. Почати. Так. Я б не сказав, що він прям безпомічний, хоч і рука не дуже сильно. Але все ж таки. Так, ах ти, куди мене закинуло? Так, сюди. Привід минуло в червоному лісі. Ой, добре. Тільки чому мене ж сюди закинуло? Це вже питання. А, куди ж я? Може там щось було? Ні. Нічого не видно. Опаньки. Я там щось та й бачу. Воно. А що він робить? Він що, типу там шаманить? От знати, скільки їх тут. Якщо один, то ще питань нема. Один він тільки був. Ну це, в принципі, добре. Згадав. Бачу тебе. Я тебе теж бачу. You've never seen before. All dead. Stuck in Chernobylite crystals. Crushed. Suffocated. Це все той монстр. Навіть не знаю, як їх назвати. Опаньки. А хто? Там, походу, військовий. Угу. Куди мені потрібно? Отак прямо йти.
це за військові такі, що думаю, не допомагають? Так, бігом пробіглися. Так, там радіація. Тепер можна її попробувати поставити на обшук. Ось хімікати. Ой. І знову когось треба рятувати. Краще збережусь. Is that all you've got? My babushka slaps harder than you. Real tough guy, huh? But you couldn't pull the trigger back then. Бистро. Дезертир. Поговорити. I guess I never expected a stalker to come to my aid. Запитати. Чому нар хоче What was смерті? this all about? Instead of helping these butchers round up civilians and shoot them, I ran. I couldn't leave the zone because of the perimeter, so I started a little trading operation to get by. Well, it didn't take long before my old NAR squad mates found me. Grisha, we used to be friends. We were close. But he couldn't forgive me for abandoning them. I think he was especially bitter about it because he was ashamed. I left and he stayed. And did what he did. I killed our friendship, so Grisha volunteered to kill me. Треба було попитати, ну. Та боже. А з собою ще можна поговорити? Ні. Прикро. Ну, та ладно. Так. Що тут? Що тут? Ну це тоді я туди піду. Так, обстежити. Що тут ще можна знайти? Ну, гриби мені також потрібні. Ось о тобі. Я побачив. І де він тепер з'явиться, мені цікаво. Тож така скотина може з'явитися де завгодно. Ну. До гвинтівки, ну хай буде. Так, стоп. Добре, йдемо сюди. Щось мені тут хочуть показати. Гілка. Звичайна гілка. What do you hope to find among these trees, Igor? You tell me, my love. You brought me here. What are you talking about, Igor? Are you losing your mind? Frankly, yes. I think I might be. You came here because there's something you need to understand. Something to do with those dead trees. What they are, what they represent. They're not dead. Not entirely. The radiation from the disaster killed all the microbes, which slowed decay almost to a halt. The Red Forest is like a snapshot in time, but there are signs that nature may recover. Maybe it will, maybe it won't. Every inch of this area is still badly irradiated. Perhaps this horror will give birth to something entirely new. Perhaps it already has. New? Strange, foreign, alien, something unfathomable. New. There's more I want you to see. Як цікаво. Ага, це тепер туди.
Ну, добре, ходімо ось так, по дорожці цій. Гілка. Хм. Ну, про те, що він сказав, це правда, що всі дерева ніби завмерли із-за радіації. Бо мікрофлора все. Вже не справляється з тією задачею, якою повинна. Ось тобі. А звідки він тут? Опа, там знизу щось є. Треба буде тоді тут побігати, пошукати. Рано знизу, ну, щось стає. Оце тобі. Watch your step, Tanya. Don't worry, my love. I'll be fine. Like when you fell out of that tree you were climbing. You almost gave me a heart attack. I was trying to give you an apple, remember? Try a low-hanging fruit next time. Low-hanging fruits are not my thing, Igor. Так, а ось і той ковш. Стій. Заборонена зона, радіоактивність. The claw, the most irradiated piece of machinery in the zone. This might also be the most radioactive place in the zone, apart from the reactor core. I know. It was used to remove the graphite from the roof of reactor number 3. 20,000 Röntgen per hour. Touching it with one's bare hands would practically be suicide. So the liquidators had to use machinery or robots whenever they could. Both terrifying and fascinating, isn't it? Almost as if someone had accidentally opened a door to the inside of some dark, twisted star, oozing power that should have been left untouched. Where do you get these ideas from, Tanya? Probably all those science fiction books you used to read. Nuclear fission is just a method of producing energy. We became quite adept at harnessing it. Really? This place doesn't inspire confidence in your assessment. I know what nuclear fission is, and you know that's not what I'm talking about. I don't understand. I think you do, my love. You said it yourself once. It's us, humankind. Are we truly ready to bear such a responsibility? We're like a bunch of chimpanzees trying to launch a rocket into space. What if the radioactivity is just the beginning? What if we stumble upon something even more powerful? Chernobylite. We need someone to guide us, someone more significant than all of us. Someone or something. Sometimes I wish humanity had one gigantic head. What for? So it could pull that head out of its gigantic ass. Joke about it if it makes you feel safe, but it changes nothing. I'll show you. Насторожено дуже. Таке якесь відчуття, що щось тут не так. Всі ці історії. Так, куди тепер? А сюди? Та без питань, ну мені цікаво. Я тут бачив якісь... Що це? Опаньки. А сюди можна якось потрапити? Я так розумію, це якийсь бункер. То я так чисто дивлюсь, щось не то. О. Ловлю Чорнобиліта. І тут можна сходити. От трясся. І де він з'явиться тепер? Як це я про нього
Біля нього пробіг, мені цікаво. Якщо вона десь і є, то я її вже не бачу. Де воно там сховалося? О, там військові, тихенько треба. Не зрозумів. Це реально тут хтось стоїть? Неблагоприятная радиационная обстановка. Уважаемые товарищи, на Чернобыльской атомной электростанции в городе Критицы неблагоприятная радиационная обстановка. На Чернобыльской атомной электростанции в городе Критицы, уважаемые товарищи, Ого. Ну, таке собі, не дуже. Ну, в тому плані її ще... Ще запис звідклясь знайшли, десь взяли. А ну зайдемо сюди, в гості. Щось буде нове? І нічого. Ну добре. О. А що треба? Фонить. І дуже гарно фонить. Та давай же ж ти бистріше, га? Ох, і оце я зараз назбираю. Я розумію, куди вона мене привела. Це того, що тут мене чекає. Подивитися. Сувенір. Samoshels? What do you know about them? Well, when the Chernobyl reactor blew apart and the radionuclides started spreading, the authorities created an exclusion zone encompassing a 30-kilometer radius around the power plant. The people living in that area were evacuated. Eventually. First the Pripyat dwellers, then the other nearby hamlets. Kopachi, Yaniv, Poliska, Tarasi, Severivka, Vilcha, Kopachichi, Andriivka, and many more. They were forced to leave, had to abandon their lives and their belongings. Their animals were shot, but some people refused to leave, didn't they? Or resettled later in secret. But why? Why would they do something so irrational, Igor? They were sentimental, I guess. They must not have been thinking clearly. You're the only one thinking clearly, aren't you, Igor? Always trying to reason your way out of every predicament. But people are different. They act on emotions, hopes, and fears. Illusions. Look who's talking. A mad scientist conversing with an imaginary Це woman. точно. You think you know these people, but you don't. What do you know about this place? Its history? Do you have any idea what the folks living here went through? The Russian Civil War, forced collectivization, the Great Patriotic War, Nazi occupation, persecution by the NKVD. History wasn't kind to this place. I know. They suffered and lost so much, but they buried their dead and kept on going in spite of everything. This has been their place on Earth for generations. Do you think a bit of radioactivity would scare them away? People don't change that quickly, Igor. Maybe they don't want to, or maybe they just can't. Not many of them are left today. This place is dying. When the last of the Samoshels passes away,
it will be the end. What about you, my love? Will you embrace change if our fate depends on it? Хороше запитання. Окей. Дякую за підтримочок такий. Ну, я так розумію, тут більше нема нічого, можна звідси йти. Ні, дякую. А, я ще знайшов використати. Ні, не це потрібно, мені потрібно... Ну і... Мозги трішки поправить. О, тепер добре. Все, тоді можна відправлятися на... Ой, назад. З дрелі якоїсь і ще чогось. О, там військовий знайшов. Ворожий боєць. О, непогано він сходив. Прийняти. Так. Вже темніє. Добре. Бачу гелікоптер. Чорнобиліт. Непогано так розростається. Зона то велика. Hey, Igor. How are you? I'm all right. What about you? Have you started to regret joining our little suicide squad yet? No way. I live for this kind of thing. And since Anton's death, it's personal for me now. Hopefully you won't change your mind. Shadows, NAR, Chernobylite. It's all a bit overwhelming. Years ago, I met a young pirate. Just a kid, really. I was part of a team retaking a hijacked cruise ship off the Somali coast. The kid's colleagues chained him to a machine gun so he couldn't escape, and told him to shoot anyone trying to board the ship. He was so scared when he saw us, he froze in place. The chain was too thick for us to cut, and we didn't know what to do with him. There was no way in hell we could turn our backs on a PKM. I could have knocked him unconscious, but a blow to the head with a rifle butt could just as easily kill him. So I did the only thing I could. I unloaded his weapon and broke the boy's fingers. On both hands, to be safe. When it was over, we brought him back to Canada. Trudeau found him a nice foster family. I understand you feel responsible for this mission, Igor, but I also have a stake in this. Trust me, I will do whatever it takes to see this through. Whatever it takes. Дуже гарно звучить. Do you think you could find some time to teach me some of your military tricks? Так, а ну, щось я можу? Ні. Але ідеальна точність і скритність. Maybe some other time. Потім, як назбирають You're the boss, Igor. очків. Відносини у нас погано, ну. Що зробиш? Так треба тоді було. Так, ще може ще одну відмичку можу. Так, тепер сюди. Так, ну, і щось тут виросло.
Не особо, я б сказав, що і виросло. Так, що тут? Також нічого. Револьвер. Скільки в мене їх? 5, в принципі, достатньо. А патрони треба кудись сховати, їх дуже багато. Це до гвинтівки. Значить, беремо сюди. Сюди. І... Стоп. Ось так буде краще. Що я ще щось можу построїти? Зброярство. А, мені не вистачає. А де ж тут японну зброю можна було зробити? Де я його поставлю? А, оце напевно. Тобі шкода. Ага. Напевно, я наступне, що візьму, то це арбалета зроблю. Тиха зброя, хороша зброя. Так, добре, спати. Знову вона. Igor, I need you. I need you now. Tanya? Meet me in the Pripyat residential area. Житлові частини Прип'яті. Ну, добре. Ці примари. Так, сюди. Іду я. А його куди відправити? Незвичний сон, народжено Чорнобилітом. Настійно рекомендується вистежити ісунути нову загрозу, ви зіткнетесь чимось більш небезпечним, ніж звичайні істоти. Ну що, відправимо? А тут... Зрозумів. Добре, почали. Ой, 60! Трясся. Я не туди подивився. Це може погано кінчитися. Ну я надіюся, він справиться. А чому я... А куди це я тоді натикав, що мені показувало, що там 90. Я це не можу зрозуміти. Що я подумав 90%, то він, по ідеї, повинен справитись.
Угу. Це в цій частині спійманий солдат. А ну ходімо. Ох, там віє таким. Яке місто. Ну, я думаю, якщо буде Stalker 2, то може покраще буде. Ну, ще раз, чим тут. Тут гарно зроблено. Це, звісно, вже ніякі не Тінь Чорнобилі, чи там, наприклад, Зов Прип'яті. Частина я там вже Прип'яті нібито не було. Не, там Лиманський, але все одно ж там міста трішки не так. І ігри ще колись зроблені. Так. А, я підходжу до нього. Ну, все одно гарно. Трішки правдоподібно. Так. Заради цього я взяв, використав відмичку. Ну нехай. Значить воно також потрібно. Так, що це тут? О, так би і прийшов би мимо. Hey, please. I'll be damned. I was sure I was a goner. Thank you. Maybe be more careful from now on, hmm? I will. Listen, I'll remember your face. Hopefully I can return the favor one day. I'll be damned. I was sure I was a те Maybe саме. be more... I will. Та без питань, можливо, колись і допоможеш. Так. Щось... Знаєте, що я згадав? Сидоровича. Як там? Мічний я тебе спас, і благородство, щось там брати не буду. Ну дійсно, щось таке воно згадалося, це як Сидорович нам почав казати. Do you really have to go to this? Get together tonight? You know I do, Tanya. Semenov will be there, and some big shots from the party too. So take me with you. I wish I could, but... Why not? Is it some kind of boys' night out in the city? What? No, we'll be discussing plans for the power plant. Over vodka, I presume. Well... Fine. But if you come home blind drunk, you can go straight to the couch. Ну, в принципі, вона правильно сказала. Who's there? Hey! I'm here! А, це там зверху. Щось мені здається, що це може бути приманкою. Who's there? Hey! I'm here! Опа. Буду знати.
Та ти що? То, виходить, я не зря її відчинив. Hey, please, you help me before that psycho comes back. Please. Seems like you're probably in there for a reason. What did you do? What did I do? Nothing. I never hurt anyone, please. I was out on patrol when this maniac jumped me and dragged me all the way here. He said he was going to use me for bait. Something about luring in monsters. Please, don't let me die like this. Та давай допомогти. А якщо це I don't попросити? see why I should do anything for free. An NAR bastard like yourself has to have something to offer. What do you mean? I mean, you need to make helping you worth my time. You want me to pay you? Are you serious? Ну, давай I don't like the допоможемо. sound of Я using a знато human добрий. being for bait. Give me a second. I'll get you out of here. Oh, thank you. I won't forget it. Oh, thank God. I'm out of here. And you better get out of here too. That maniac or those monsters could show up any minute. Oh, thank God. Це теж яку він винагороду може мені дати? Це тільки питання часу. Так, добре. Куди мені тепер? Це сюди. Це якщо я не забуду, що сюди, якщо піднятися, там є майстерня. Отак я можу просто забути. Та й це й не важко таке забути. Так, добре, значить підемо сюди і повернемо наліво. А ну-ка, тут щось є, ну, те, що тут легко замістити деталі. Є, це я бачу. Угу. Місця вистачає. Так, а ну. Так, а це вже цікаво. Та відмічки я тут зроблю. І ще є. Ага, тут можна вогнегасник зробити. Щось іще є. Опа. Oh, you look radiant today, Tanya. I forgot to tell you, Papa is coming to visit next week. What? All the way from Murmansk? I know. I know you and Fomin don't get along. But he is my dad, and I don't get to see him very often. So promise me you'll be on your best behavior, okay? Oh, but of course. You know me. I'm always on my best behavior. Right. Які у них розмови. Чудові. Так, ага, все тоді. Тут більш нема нічого. Добре, на вихід. Як ви хочете, щоб я туди дібрався? Ага, значить, біжимо сюди. Щось є? Ні. Ось так. Зразу побігу. Що ти тут робила? Значить, тут щось може бути цінне. Бо воно просто ходило полювати. Ну, робити також потрібно. Так собі цінність, але також непогано. Ти з нього я підібрав немало.
Це ти? Ти ж йо. Чи світиться? Чуєш, ти так це і... Не смійся, трішки лячно. Ще одна лялька. Тут ще стоїть. Ой. Ой-ой-ой. Враження, наче якусь пасхалку знайшов. Щас хопа тут щось є. А ні. Але ляльки зникли. Ух тю. Прикольно. Ну, типу, якийсь івент там, можна сказати. Ну, задумка непогана, мені сподобалось. Та й реалізація, можна сказати. Так, ось і той басейн. Прикро, звісно, що таке місце і... Так занедбане. Добре, вийдемо звідси. Робити тут більше нічого. Можна попробувати зараз просканувати. А ну, що він щось скаже? Та ні, нема нічого тут. Як би сумно це не було. Це видно був спортзал. Там якийсь ящичок, ну заради нього йти, ну таке собі. Так, вона мене привела. Але я так розумію, мені треба піднятися. А як тут піднятися? А, бачу. Сходи. Що у вас там не кабінет? Ой-ю. І на що мені тут треба звернути увагу? Ага. Олівець. Звичайний олівець. Pripyat Secondary School number 3. The biggest of the 5. My friend Nadia's daughter used to go here. I remember. They had an outstanding program. Art, languages, and most importantly... Science? Naturally. I bet you can still find a portrait of Lomonosov or Newton hanging up there. Cute. But that's not all they taught us at this school, is it? What are you getting at? Propaganda speeches, military drills, preparing little kids for World War III. What do you do when the evil capitalists drop an atomic bomb on your house? Duck and cover. No. You put on your gas mask and marching boots, grab a rifle and rush the enemy. You kill it. You crush it. You annihilate it. Even when you die, you're not free. So when the party commands it, you rise up from the dead to fight it again. And most of all, you keep your mouth shut. All your life, you protect the state's secrets. Then you take them to your grave. Those were different times. The Cold War mentality and us versus them routine. A lot has changed. But has it? Really? Yes, it has. We live in a new world now. Look around you. How is this new world working out for you? These children.
They were raised to fight the enemy. But how do you fight an invisible enemy? You can't see it. You can't taste it. Yet you can feel how it penetrates your body, corrupts you from the inside. And you, Igor? Who are you fighting against? Everyone and everything that stands between me and you, Tanya. And what if you're wrong? What if the enemy is you? What are you saying? Time to move, Igor. We're done here. Щось вона таке цікаве розповідає, що прям ну дуже. Ой-ой-ой, там в планеті гарно. Так, а як туди потрапити? Сюди і видно. І сюди. Правильно? Угу. Правильно. Ага, я тепер здогадуюся, який останній пункт. Так розумію, це... Угу. Басейн. Чашка. А звук який зразу. The azure swimming pool. It brings back so many memories. Tetiana Fomina Amelieva, youngest freestyle champion swimmer in Pripyat. You know, I sometimes think you missed your calling. It would have been best if you'd pursued a career in sport. Give me a break. I was never going to be another Galina Prozumenchikova. I never would have won any Olympic gold medals. For me, it was always about this feeling of freedom, being able to float and become weightless. That was my refuge. Swimming. Yes. You always wanted to teach our... Say it. I can't. Do you think you would have made a good father, Igor? I don't know. You tell me. How do you know I'm not just a voice in your head, Lila? There are things you need to figure out by yourself. Unfortunately, I can't help you. Okay. All right. Yes. I think I'd make a good father. I would do everything to protect our child. Everything to keep him or her from drowning. Like you kept me from drowning? That's not fair. Why? Why are you doing this? I'm not doing anything, my love. You're doing it to yourself. Come, Igor. We still have one more place to visit. Дуже цікаво. Що вона задумала? Ага, далеко бігти. Oh, fuck. Просто дійсно, він з нею говорив, ну... Вона так типу йому натякає, що ти сам. Типу, все чи хочеш, чи робиш. Зрозумів, один мертвий. I'll be damned. Maybe be more I will.
А. Чи то там і один був мертвий, я його просто не помітив, бо я зараз буду, що один той самий. Я так розумію, треба наверх. Ось це тобі. Картина. Remember this place? Це Oh, this їхня is- квартира? It's our old apartment. How could I have forgotten it? Perhaps you wanted to forget. Perhaps you needed to forget, Igor. It used to be our past and future, both. But it's just an empty shell now. I wonder what happened to all our stuff. My desk, my books, your violin. Who knows? It's all gone now. Stolen, ruined, torn apart. It must have been extremely irradiated. It would all be worthless anyway. The liquidators probably removed it all. They had to bury it. Or perhaps some low-life smugglers took it. People are so predictable. They'll snatch up whatever they can carry if the opportunity arises. I once heard a story about a guy who stole a window because... I don't care about any stupid windows, and neither do you. You're only trying to distract yourself with those pointless little antidotes. From what? From what you should have faced the minute you came back to the zone. Instead, you chose to run around like a cowboy and fight a bunch of mercenaries and unravel the secrets of Chernobylite, when it's been right here all this time, staring you in your face, the truth about us. It's just an empty apartment, Tanya. It's the truth. Типу, вона хоче натякнути, що все давним-давно вже втрачено, а ти тільки хочеш, тримаєшся за все це. Проблема у ньому самому. Що він не хоче відпустити її? Ну, в принципі, як варіант. Там щось є. Я можу зрозуміти, що. О, ще одна нотатка. Tanya, where do you put my book? What book is that? My Lomonosov. It should be on your desk. I checked the desk already. It's gone. Check again. I told you. Wait, now it's back again. But how? Magic, Igor. Pure magic. Хм. Добре, повертаємося. А ну, ти мене порадуєш чи ні? О, він зумів. Це добре. Так, прийняти. Так. І того. Мені наче стало там більше. Ну дійсно, мені наче там стало більше. Так, і того, що в нас тут виходить. How's the shooting practice going, Igor? Quite well, actually, thanks to your pointers. You're a great marksman, Olivier. Did you learn all that when you were with the Canadian Special Forces? JTF 2? No, of course not. You have to be a hotshot already when you apply. I learned to shoot even before I joined the regular military. My father often took me hunting in the woods. So your father taught you how to shoot? The old man taught me many things. How to be a total asshole, for example. I remember the time I told him I'd been passed up for promotion. The worst part was, he wasn't even angry. He said it was exactly what he'd expected to happen. We were out looking for a duck blind.
and he marched right in front of the barrel of my shotgun. He was an experienced hunter. He knew not to do that. He paused right there in front of me, looked at the gun, then at me, and he smiled, maliciously. That old bastard wanted to provoke me. And God help me, I almost pulled the trigger. But you didn't. You're your own man, Olivier. You can't let your father's opinions define you. You're probably right, but it's still hard, even after all these years. Жорстоко. Дійсно жорстоко. Так, і те, що я можу створити, я її можу створити. Говоримо. Так, тепер сюди. Арбалетна стріла. Так, арбалетні стріли є. Тепер сюди. Що це у нас? Дробовика в мене немає, значить прибираємо. Гвинтівки також. Остальне хай все буде. Тепер. Дробовика, гвинтівки, арбалета. Сюди. Арбалет. Шкоду, так? Хай буде. Тепер сюди. Стабільність. Також шкода. Хай буде краще стабільність на цей раз. Шкода дальність. Там просто дальність. І буде шкода і дальність. Рукоять, приклад, що у нас тут? А вже металічних цих не вистачає. Угу. Ну хай буде і так, і то добре. Так, і тепер лишається ще посадить і буде чудово. Так, радіаційна небезпека. Мінус 60. А як так вийшло? Що він для того, щоб... Зберіть зряджені... Чорнобилітом інструменти? Ого! Це, видно, це треба зробити. Добре. Перед цим... Так, ось я пічку поставлю. Зрозумів, нічого такого я вже зремонтувати не... ставити не буду. Добре, тоді на цьому буду закінчувати. Думаю, така собі серія невеличка вийшла і чудово. Все тоді добре. На цьому кінець. Все, всім пока.